Судова гілка влади в Україні не тільки незалежна, але й недоторкана. Чергова історія про ДТП, яке скоїла суддя. А от винних в ньому шукали дуже довго під прицілом наших журналістів. Ця історія сколихнула усю країну. А у Києві чинна суддя скоїла ДТП. Столична суддя на швидкості вилетіла на тротуар і ледь не збила перехожих. Некерована елітна Ауді ввечері вилетіла на тротуар, викорчувала стовп. Випила, сіла за кермо і влетіла в дерево. Красавиця просто. Столична суддя у стані алкогольного сп'яніння на швидкості вилетіла на тротуар і ледь не збила перехожих. Ми як вас я нікого. Крики людей, 4 наряди поліції і заплакана водійка. Кросовер жінки протаранив кілька електроопор, завалив один стовп і врізався у дерево. Вона отмажиться, пойміть, отмажиться вона. Аварія сталася на Оболонській набережній у Києві. Удар був таким сильним, що у автівки відірвало колесо. Колесо вирвало бордюр і автівка дивом просто не вилетіла Ауді. Просто донизу, тому що тут прірва. На щастя, ніхто не постраждав. Дівчинка по-любому п'яна. Майже одразу слідство встановить. Нетвереза жінка за кермом суддя Деснянського райсуду Світлана Колегаєва. І свідки, і працівники поліції стверджували, що суддя мала ознаки алкогольного сп'яніння. Але проходити освідчення на драгері жінка відмовилася і наполягала на наркологічній експертизі. Після шокуючого ДТП в липні скандальна служителька Феміди продовжувала працювати і бути при посаді. Постійно перебувала або в відпустці, або на лікарняному. Її не було ні на робочому місці, і вона не з'являлася на дуже численні наші повідомлення. Висновок лікаря-нарколога, що саме стан сп'яніння був. Через 3 місяці Оболонський райсуд Києва таки виніс рішення і оштрафував суддю Колігаєву на 17 тисяч гривень і на рік позбавив її водійських прав. З 25 січня відтепер тільки на 2+2. Найрезонансніші події світу в усіх подробицях. Знаємо більше. Розповідаємо чесно. Не приховуємо нічого. Найцікавіше у секретних матеріалах по буднях тільки на 2+2.